Да, муляжик был. Он типа школа. Де? Повелися, да? Вони стільки, блядь, правда. Да вони стільки сюди їбурили, пізде, за все, щоб ми розуміли муляж. Ой, бля. Це просто жесть, все. Ну і тут ще куча цих тубусів. Ну тут спочатку нормально я стояла, а потім уже поставили хлопці муляж. І підари до сих пор сюди пиздують, пиздують. О, це, кстати, порох. Це порох. Да, муляжик був. Он типа школа. Де? Повелися, да? Вони стільки, блядь, правда. Да вони стільки сюди їбурили, пізде, за все, щоб ми розуміли муляж. Ой, бля. Це просто жесть, все. Ну і тут ще куча цих тубусів. Ну тут спочатку нормально я стояла, а потім уже поставили хлопці муляж. І підари до сих пор сюди пиздують, пиздують. О, це, кстати, порох. Це порох.